48-річний Віктор Прощин зник у Балаклії ще 17 квітня. Російські вояки Силоміць забрали його з дому. Може, тому що він займався волонтерською діяльністю. Пізніше з полону стали повертатися знайомі, які казали, що були з Віктором в одній камері, але його так і не відпустили. І якщо ви знаєте, де він і що з ним, напишіть, будь ласка, на нашу електронну пошту. Шукаю собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо. У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.